В українських новинних пабліках вибухає інформаційна бомба. Правоохоронці на гарячому затримали учасників злочинного угруповання під час передачі хабара, який обчислюється навіть не тисячами, а мільйонами доларів. Було зафіксовано низку контактів з власника групи фінанси та кредит з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. Вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення. Це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді. За інформацією правоохоронців, схема полягала у тому, що 15 березня 2023 року засідання, на якому й повинно було обговорюватися важливе для підприємця питання, треба було відкласти. Зрештою, так і сталося. Паралельно з цим акумулювалася необхідна сума хабаря. І уже 19 квітня Верховним судом було ухвалено рішення. І вже після цього, фактично на початку травня, адвокат, учасник цього злочинного угрупування, отримав від керівництва ВС Верховного суду вказівку щодо розподілу цієї неправомірної вигоди серед учасників злочинного угрупування суддів. За словами силовиків, перший транш корупціонери отримали ще 3 травня, а 15-го під час передачі другої частини оговореної суми правоохоронці і затримали фігурантів. Під час проведення обшуків знайшли і готівку, і інші докази, які вказують на протиправну діяльність злочинної організації. А тепер найцікавіше. Одним з підозрюваних став голова Верховного суду України Всеволод Князєв. І за версією слідчих, спритні адвокати налагоджували зв'язки зі служителями Феміди, які діяли в інтересах олігарха Костянтина Живаго за рішення суду у справі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Сам же топ-бізнесмен відкидає будь-які підозри в свою адресу. За словами Живаго, Велика Палата Верховного суду прийняла квітневу ухвалу не в його інтересах, а в інтересах великої публічної компанії з поважними акціонерами, яка торгується на основному майданчику Лондонської фондової біржі, повідомила виданню Forbes прес-служба бізнесмена. Тим часом судді Верховного суду вже встигли висловити недовіру Князєву. Відповідне подання підписали 138 суддів із 142 присутніх. Ми, ініціативна група суддів Верховного суду, на підставі статті 41 закону України про судоустрій і статус суддів виносимо це подання про висловлення недовіри голові Верховного суду. Та все не так просто, адже аби затримати голову Верховного суду, треба отримати погодження Вищої ради правосуддя. Тому слідчі вже підготували клопотання і чекатимуть якнайшвидшого його розгляду.